Рідні розгублено шукають школярів, а викладачі наполегливо обдзвонюють усіх батьків. Передувало цьому повідомлення про замінування освітнього закладу у Рівному. Підійшли і сказали, що ми терміново покинули приміщення школи. Ми навіть зразу і не знали, що це сталося, де. Ну, так ми вийшли, покинули школу і чекаємо. Заміняю 4-й клас, вчителька на курсах, то я з дітей не знаю добре, то я ось так телефоную батькам, щоб приходили, забирали дітей. О пів на другу годину дня під час навчального процесу керівництво закладу повідомило вчителів, що потрібно евакуюватися із освітнього закладу. Ті, у свою чергу, кажуть, часу не гаяли, адже у школі перебувала велика кількість дітей. Із ліцею вивели близько 500 осіб. Вже за півгодини рідні забрали додому майже усіх учнів. Школу замінували, кажуть. Ну, тут мене директор навіть знайомий працює, дуже хороша людина. І для чого таке вже робити, діти? Так, війна вже йде. Ці діток шкода, що вони переживали так само. І всі переживаємо. І батьки, і діди, і бабуся, всі переживаємо. Мені дочка чиночки подзвонила на телефон і каже, іди забери внучка. І так я біжу бігом, тому що я вдома. А що не вдома, я не знаю, що було б. На місце події відразу прибули усі відповідні служби – вибухотехніки, поліція, рятувальники та медики. Після завершення евакуації розпочалося прочісування кабінетів ліцею. Огляд території тривав майже 2 години. Опісля директор видихнув із полегшенням. Вибухівку не виявили. Огляд проведено. Нічого зайвого не виявлено, але шкода, що на сьогоднішній день ми змушені були зупинити весь освітній процес і вже чекаємо до завтрашнього дня, що все буде надалі гаразд і ми зможемо спокійно працювати. Ще немає офіційного дозволу від вибухотехнічної служби. Мусимо виконувати всі вимоги, всі перестороги, які ставлять перед нами відповідні служби. Повідомлення про замінування виявилося фейковим, як і ще низка тих, які надходили останнім часом. Однак у разі появи подібних звісток нехтувати власною безпекою не варто. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.